Побоюючись шкідливих викидів промислового об'єкту, вони упродовж кількох тижнів мітингували проти будівництва підприємства. Данська компанія хотіла звести у місті свій 28-й завод із виготовлення теплоізоляційних матеріалів. У будівництво іноземці планували вкласти 2,5 мільярди гривень. Міська влада вже навіть виділила землю для данського заводу. Однак нині міський голова оголосила про скасування цього рішення. Накладено вето, ініціативний депутат прийняти це рішення. В Яготині заводу не буде. Я більше переживаю за те, що ця ситуація вона вдарить не скільки по Яготину, скільки по інвестиційному іміджу країни нашої. Я вже мовчу про Київську область. Ураження 30 кілометрів, і це тільки те, що офіційне. Будуть стікловат виготовляти. Це ви уявляєте, стільки буде летіти отих мікрочастинок, ото на траву, на все. Попаслась корова, здохла. Ну там будуть виділятися пари фенолфталеїну, фенол. Ці дуже пари шкідливі. Я ще колись була у санітарній дружині, так це як хімічна війна, так оце приміняли той фенол. Камерами відеоспостереження обладнають серед міста Києва, про це повідомляє